Уяви, що твій розум – це квартира, в якій ти живеш щодня. Колись там було просторо, кілька ідей, мрії, прості бажання. А тепер усе завалено. Чужі очікування, страхи, сором, нескінченні «а що як?». Більшість людей звикають жити в цьому хаосі і називають це нормою. Вони щиро вірять, що важка голова, тривога і постійний шум у думках – це обов'язковий бонус дорослого життя. Це брехня. Це відео не про «думай позитивно» і не про магічні афірмації. Це про конкретну ментальну дисципліну, про стоїчний підхід до думок, про реальні дії, які очищають голову. Ми розберемо 9 уроків, і кожен з них – це інструмент. Не теорія, а те, що можна зробити вже сьогодні. Перш ніж ми підемо далі, зроби 3 секунди інвестиції у свій спокій. Підпишись, постав вподобайку і напиши будь-який коментар, навіть одну крапку. Це не просто підтримка, це твій перший маленький крок до чистої голови, дія замість хаосу, фокус замість шуму. А тепер починаємо. Урок 1. Думка не проблема. Проблема – віра в неї. Є одна фундаментальна річ, яку більшість людей проживають на автоматі. Вони плутають саму думку з правдою. Розум виробляє десятки тисяч думок на день. Частина з них хаотична, частина безглузда, частина емоційна, частина взагалі не твоя. Ти підхопив їх від батьків, школи, оточення, соцмереж. Але коли така думка з'являється, людина реагує так, ніби це Божий вердикт, ніби це суд, який оголошено і вже не переграєш. Думка може бути грубою, різкою, абсурдною, але вона ще не дорівнює реальності. Стоїки називали це судженням, тобто внутрішньою інтерпретацією, яку люди плутають з фактами. Факт – це те, що можна зняти на камеру. Ти щось зробив, комусь сказав, кудись пішов. А думка – це реакція розуму на подію. Більшість токсичних реакцій не більш ніж давні автоматизми, які колись стали звичками. Хтось у дитинстві чув «ти нічого не можеш». І тепер кожна складність запускає той самий заїжджений запис. Хтось звик жити у тіні страхів, і тепер розум постійно генерує загрози, яких немає. Суть не в тому, що токсичні думки з'являються, вони будуть з'являтися завжди. Суть у тому, чи віриш ти їм. Уяви, що розум – це річка. Листя пливе по поверхні. Є листя чисте, є мокре, є потемніле, є навіть гниле. Але вони всі однакові в одному. Вони пливуть. Вони не твої, поки ти не тягнеш їх у руки, не тримаєш, не розглядаєш, не притискаєш до себе. Віра – це момент, коли ти хапаєш листок і кажеш «це про мене, це істина». І з цієї секунди думка отримує владу. Усі внутрішні рани, невпевненість, тривоги не від самої думки. Вони від тотальної довіри думці. Людина не страждає, бо в голові з'явився образ провалу. Вона страждає, бо вирішила «так і буде». Вона не ламається від фрази «ти нікчема». Вона ламається, бо погодилася з нею. Це ключове розрізнення. Думка не вибирається, але вибирається реакція. Що робить стоїчна практика? Вона повертає тобі свободу. Перше, ти називаєш думку. Як тільки з'являється фраза «я не витримаю», ти не зливаєшся з нею. Ти кажеш «це думка страх». Вже сама назва створює відстань. У цю відстань потрапляє свідомість, і механізм «віра-шам-правда» ламається. Друге, ти ставиш питання – це факт чи інтерпретація? Факт. Я помилився. Інтерпретація. Я нікчема. Різниця величезна. Факт можна виправити. Інтерпретацію можна замінити. А коли думка викрита, вона слабшає, бо втрачає магію абсолютності. Третє. Ти дозволяєш думці пройти, не чіпляючись. Це не пасивність. Це дисципліна. Це позиція воїна розуму. Я бачу думку, але я не є думка. І тут відкривається свобода, яку більшість людей ніколи не відчували. Коли ти перестаєш вірити кожному імпульсу, розум стає м'якшим, чистішим, спокійнішим. Токсичні думки не зникають, але втрачають владу.
Вони вже не керують твоїми реакціями, рішеннями та самооцінкою. Це перший крок до ясності – розуміння, що думка – це просто подія в голові, а не вирок. І якщо ти не даєш їй віру, вона проходить як хмара, без драми, без руйнування, без того внутрішнього шторму, який раніше здавався неминучим. Урок другий. Розум іде за увагою. Уяви, що всередині тебе є прожектор. Він світить тільки на одну річ у конкретний момент. І те, на що він світить, стає твоєю реальністю. Не подія, не ситуація, не факт. А саме те, що опинилося у світлі твоєї уваги. Саме тому одна і та сама ситуація може зламати одну людину і зовсім не зачепити іншу. Різниця лише в тому, де стоїть прожектор. Проблема в тому, що у більшості людей увага живе своїм життям. Це не прожектор, це звір, який виривається з рук і кидається на будь-який шум. Хтось щось написав, увага побігла туди. Спогад виринув, увага вже в минулому. Думка про провал, увага вже в катастрофі, якої немає й близько. Це створює відчуття, що розум не керований. Але проблема не в розумі. Проблема в тому, що увага не тренована. Увага – це м'яз. Якщо ти не керуєш нею, вона буде керувати тобою. Сценарій, який ти знаєш занадто добре. Ти прокручуєш у голові один діалог, одну фразу, одну подію. Ти навіть не помічаєш, як потрапляєш у внутрішню воронку. Думка тягне емоцію, емоція тягне тіло. Тіло дає сигнал назад у думки, і ти вже всередині петлі. Розірвати петлю допомагає одна проста дія – повернути увагу в реальність. Не в драму, не в фантазію, не в уявлену катастрофу, а в те, що є перед очима прямо зараз. Є проста техніка, яка працює завжди. Стоїки користувалися її аналогами тисячі років тому. Зроби мікропаузу, зупини рух, жест, думку. Назви собі 3 речі, які бачиш. Колір стіни, тінь, якийсь предмет. Назви 2 звуки, які чуєш. Вентиляція, кроки, легкий шум. Відчуй одну річ у тілі – спину, стопи, температуру. Це вибиває тебе з автоматичного мислення. Розум повертається в теперішній момент. А в теперішньому моменті токсичні думки не живуть. Їм потрібен або минулий сором, або майбутній страх. Тут і зараз є тільки факт і дія. Після цієї мікропаузи постав собі одне запитання. Що дійсно потребує моєї уваги в цю секунду? Не завтра. Не через рік. Не в уявленому сценарії. А зараз. Посуд у раковині. Завдання, яке лежить перед тобою. Постава. Дихання. Одна конкретна дія, яку можна зробити. Як тільки увага повертається в точку реального контролю, весь емоційний шум зменшується. Не тому, що проблема зникає, а тому, що ти перестаєш підсвічувати її прожектором. Є ще один потужний принцип стоїцизму. Те, що отримує твою увагу, зростає. Те, що не отримує, слабшає. Дивишся на проблему – тривога росте. Дивишся на задачу – з'являється сила. Дивишся на можливість – з'являється дія. Увага – це кермо, і якщо його не тримати, машина їде сама, а сама вона зазвичай їде в кювет. Тому суть уроку проста – навчися ловити моменти, коли увага тікає туди, куди їй не треба. І поверни її в те, що реально у твоїх руках. Не треба бути генієм, не треба бути святим, не треба володіти надприродними техніками. Потрібно лише пам'ятати одне – розум іде за увагою, тому почни керувати тим, куди дивишся. Урок 3. Рух ламає ментальне застрягання. Людина часто думає, що токсичні думки – це проблема мозку. Насправді, більшість ментальних застрягань починаються з тіла. Коли тіло застигає, коли ти довго сидиш, лежиш, скролиш стрічку без руху, нервова система переходить у режим напруги. У цьому стані думки стають липкими, нав'язливими, повторюваними.
Саме тому найтемніші сценарії народжуються вночі в ліжку або тоді, коли ти годинами сидиш у тій самій позі. Тіло в ступорі, розум у спіралі. Стоїки це чудово розуміли. Їхня філософія не була сидінням і роздумами. Вони ходили, тренувалися, займалися фізичною силою, практикували дисципліну тіла. Для них це був не спорт, а спосіб мислення. Рух очищає те, що застрягло. Сучасна психологія підтверджує те саме. Рух змінює хімію мозку, зменшує рівень кортизолу, запускає процеси, які зупиняють паніку та зациклення. Подумай, як змінюється потік думок, коли ти просто виходиш пройтись. Раптом те, що здавалося безвихіддю, стає простішим. Проблема, яка тиснула грудну клітку, втрачає гостроту. Емоції, які здавалися неможливо важкими, стають переносними. Це не випадковість. Це фізіологія. Рух буквально знімає тіло з гальма, і разом із ним починає рухатися розум. Тому перший інструмент, який працює для кожного – правило 2 хвилин руху. Як тільки в голові починається внутрішній шторм, встав і рухайся. Не думай про рішення, не аналізуй, не розбирай, просто рухай тіло. 2 хвилини ходьби по кімнаті, 10 легких присідань. Крок на балкон, потягнутися, розпрямити спину, змінити позу. Це здається дрібницею, але тіло сприймає це як сигнал. Ми не в пастці, ми не лежимо безпорадно, ми не помираємо, ми рухаємося. І нервова система починає розслаблятися. Коли тіло отримує свободу, розум перестає захлинатися від катастрофічних сценаріїв. Є ще одна важлива річ. Токсичні думки часто прив'язані до конкретних місць. Ліжко, де ти прокручуєш переживання. Стілець, де ти сидиш і сам себе знищуєш критикою. Кут кімнати, де ти постійно залипаєш у телефон. Зміниш місце – зламаєш паттерн. Зміниш позу – зміниться хімія емоцій. Зробиш рух – зупиниш внутрішній обвал. Окрема техніка – вивільнення емоцій через тіло. Вона проста і працює. Якщо накопичилась злість, натисни долонями в стіну 30 секунд усією силою. Якщо тіло скуване, потряси руками та плечима, як тварина, що скидає стрес. Якщо накриває сум, дозволь тілу прогнутися, а потім свідомо випрямися, розкрий грудну клітку, вирівняй спину. Тіло щитує твою позу як сигнал емоційного стану. Стоїки не керували емоціями словами. Вони керували тілом, щоб заспокоїти розум. Навіть тварини мають інстинкт очищення. Коли оленя переслідує хижак і він утікає, після стресу він буквально струшує тіло. Це спосіб завершити цикл напруги. Людина ж навпаки переживає неприємну розмову, а потім сидить без руху, тримаючи весь стрес усередині. Енергія не виходить, і думки починають її перетравлювати, перетворюючи на тривогу і нав'язливість. Тому головне правило цього уроку – не думай, доки застряг, рухайся, і думки зрушать разом із тобою. Рух – це не втеча. Це механізм, який створює внутрішній простір. Коли тіло пробуджується, розум перестає бути туманом. З'ясовується, що більшість проблем не такі страшні, як здавались, просто ти дивився на них із замкненого стану. Дай тілу рух, і побачиш, як розум стає легшим. Урок 4. Те, що заходить у розум, формує те, що виходить. Є одна річ, яку більшість людей недооцінює до абсурду. Розум – це фільтр. Не смітник, не бетонна коробка, не сейф. Саме фільтр. І якість твоїх думок залежить від того, що ти пропускаєш крізь цей фільтр щодня. Не треба бути психологом, щоб помітити закономірність. Якщо зранку ти відкрив новини, побачив чергове горе, відкрив Інстаграм і побачив чужі успіхи, зайшов у Тік-Ток і зловив 20 хвилин хаотичного шуму. Все. Твій розум уже перенасичений. Це як залити в бак дизель, бензин, воду і трохи піску. Машина поїде, але ривками і з димом. Більшість дорослих навіть не пов'язують свій стан із тим, що вони впускають у голову.
Люди кажуть, щось тривожно, нема ясності, не можу сконцентруватися. Але якщо подивитися, як вони починають день, усе стає зрозуміло. Розум рано вранці найвразливіший. Це момент, коли він як чистий аркуш. А що робить сучасна людина? Прокидається, і перше, що бачить, це стрічка. Вона не прокинулась, а вже порівняла себе з іншими, вже зловила негатив, вже впустила у голову сотні подразників. Стоїки робили навпаки. Спочатку тиша, письмо, коротка внутрішня настройка. Не через романтику, через те, що перша інформація задає тон всьому дню. Далі – підписки. Це окремий рівень токсичності. У кожного в стрічці є ті, хто викликає заздрість, дратує, підриває самооцінку або провокує відчуття, що ти не встигаєш. Люди думають, та то ж просто контент, але він працює як маленька ін'єкція щоденної отрути. Хороший тест – відкрий стрічку і злови перше відчуття. Якщо там тиск, порівняння, внутрішня напруга – це не розвага, це шкода. І третє джерело хаосу – новини. Бути в курсі – нормально. Бути в потоці трагедій весь день – ні. Мозок еволюційно не створений для того, щоб знати про всі катастрофи планети одночасно. 100 років тому людина переживала 2-3 стреси в місяць. Сьогодні – по 20 на годину. І це не інформація. Це перевантаження нервової системи. Саме тому люди постійно відчувають виснаження, хоча фізично вони майже нічого не робили. Розум перевантажений тим, що він ніколи не мав би тримати всередині. А тепер практична частина. Перше. Ранок без телефону. Хоча б 15 хвилин. Не відкривати стрічки, не перевіряти нічого. Розум має почати день чистим, а не з бруду чужих емоцій. Друге. Аудит підписок. Жорстко, рішуче. Відпишись від усього, що викликає негатив або порівняння. Це не про людей. Це про те, що твоя психіка не повинна платити за чужий шум. Третє. Новини дозовано. 1 раз на день, у конкретний час. Не перевіряти у перервах. Не тримати в голові те, на що ти не можеш вплинути. Четверте. Якісний фон. Музика, що заспокоює, контент, який навчає, мудрі думки, а не сварки серіальних персонажів. Фон – це те, що формує твоє несвідоме, навіть якщо ти не слухаєш. П'яте. Ментальна дієта. Став просте запитання перед будь-яким контентом. Це робить мене сильнішим чи слабшим? Це вирішує все. Ти не можеш мати чистий розум, якщо весь день заливаєш у нього інформаційний бруд. Ніхто не може. Навіть найсильніші стоїки розуміли. Твій розум – результат того, чим ти його годуєш. І щойно ти починаєш пускати всередину менше шуму, у голові з'являється тиша, ясність, концентрація. Не через магію, через гігієну. Урок 5. Чіткість приходить, коли ти закриваєш незавершене. Розум працює як комп'ютер. Якщо в ньому відкрито забагато невидимих процесів, він починає зависати навіть тоді, коли зовні здається, що нічого не відбувається. У кожної людини є десятки незавершених циклів – справ, слів, рішень, які тягнуться день за днем. Вони непомітні, але саме вони створюють те відчуття внутрішнього шуму, втоми та перевантаження, яке важко пояснити логікою. Подумай. Обіцянка, яку дав собі і не виконав. Лист, на який давно мав відповісти. Рішення, яке переносиш уже місяцями. Розмова, яку боїшся почати. Річ, яку треба доробити, але руки не доходять. Кожна така дрібниця – це фоновий процес, який забирає ментальну енергію. Розум постійно намагається повернутися до цього хвоста, нагадує, тривожиться, проводить невидиму роботу. І навіть коли ти просто сидиш або відпочиваєш, у голові тихо крутиться «треба б зробити це». І ось так народжується хронічне виснаження. Стоїки вважали розум прозорий тоді, коли немає розриву між тим, що ти маєш зробити, і тим, що ти робиш.
Тобто не просто усвідомити свої обов'язки, а діяти відповідно до них. Незавершені цикли – це порушення внутрішньої угоди із самим собою. І поки ця угода порушена, розум не може бути легким. Що робити? Спочатку потрібно зробити невидиме видимим. Візьми аркуш чи нотатки в телефоні і випиши все, що тисне на психіку. Не аналізуй, не сортуй, просто вилий весь ментальний безлад у список. Це називається ментальне розвантаження. Уже на цьому етапі ти відчуєш полегшення, бо те, що було в голові хаосом, перетворюється на об'єкти, з якими можна працювати. Далі починається ключовий момент – розподіл. Постав біля кожного пункту одне з 3 позначень. Перше – можу зробити сьогодні. Друге – можу запланувати на конкретний день. Третє – не в моїй владі. Те, що не в твоїй владі, треба не носити на спині, а відпускати. Це не просто, але необхідно. Розум має обмежену пропускну здатність, і тримати всередині те, на що ти не можеш вплинути – це саморуйнування. Те, що можеш зробити сьогодні, потрібно робити маленькими порціями. Тому що найбільша проблема в тому, що люди чекають на великий прорив, замість того, щоб щодня створювати маленькі завершення. А саме маленькі завершення знімають найбільшу частину тиску. Тому введи правило. Кожного вечора закривати хоча б один маленький цикл. Один лист. Одне рішення. Одна дія. Один крок у сторону завершення. Це здається дрібницею, але саме такі дрібниці змінюють усе. Через тиждень зменшиться внутрішній шум. Через 2 тижні повернеться концентрація. Через місяць розум стане легшим, бо перестане витрачати енергію на непотрібне фонове навантаження. Є ще один важливий аспект. Деякі цикли не завершуються зовні. Вони завершуються всередині. Наприклад, конфлікт із людиною, яка не хоче говорити. Проект, який не можна повернути. Помилка, яку неможливо виправити. Тут завершення виглядає так. Я робив усе, що міг. Це за межами моєї влади. Я дозволяю собі відпустити. Закриття не завжди ідеальне. Іноді достатньо просто поставити крапку у власній голові. І головне, коли розум бачить, що ти завершив бодай одну маленьку справу, він вчиться довіряти тобі. Він перестає тримати тебе в напрузі і дозволяє розслабитися. Саме так повертається внутрішня чіткість. Урок 6. Історії, які ти собі розповідаєш, створюють твою реальність. У кожної людини всередині є невидимий оповідач. Це голос, який безперервно пояснює, що відбувається, що означають події, як до них ставитися і що вони говорять про тебе. Цей голос може бути мудрим, але частіше він діє за старими, болючими сценаріями. Він не повідомляє факти, він створює інтерпретації. І саме інтерпретації керують твоїм емоційним станом, а не події самі по собі. Подія завжди нейтральна. Факт можна зафіксувати камерою. Хтось не відповів, щось не вийшло, проект запізнився, людина подивилася інакше. Але внутрішній оповідач негайно додає сенс. Вони мене не цінують. Я нікуди не годжуся. У мене знову нічого не виходить. Я не такий, як потрібно. Це не реальність. Це історія. Історія може бути справедливою, а може бути жорстокою, перебільшеною, драматичною, хибною. Та біда в тому, що людина зазвичай не ставить під сумнів історію, вона вірить їй, ніби це незаперечний факт. Стоїки вчили розділяти 2 простих рівні. Враження – те, що сталося. Судження – те, що ти про це подумав. Помилка починається там, де судження приймається за істину. Враження – це подія. Судження – твоя фантазія про неї. Що робить токсичні думки такими болючими? Не сама фраза в голові, а історія, яку вона запускає. Розмова пішла не так. Оповідач створив драму. Ти втомився. Оповідач сказав, що ти слабкий. Хтось не відповів. Оповідач заявив, що тебе зневажають. Тому перший крок
навчитися ловити саме історію. Коли ловиш думку, постав собі просте й чесне запитання. Що я зараз собі розповідаю? Запиши історію повністю, без пом'якшення. Я думаю, що всі вважають мене невдахою. Я думаю, що цей провал означає, що я приречений. Я думаю, що ця людина мене зневажає. Така фіксація одразу знижує силу думки, бо історія стає видимою. Другий крок – виділити факти окремо. Фактами можуть бути лише речі, які можна побачити або почути. Проект завершено невчасно. Людина не відповіла протягом одного дня. Я сьогодні помилився у завданні. І коли ці факти стоять поруч з історією, стає видно різницю. Факти завжди маленькі і конкретні. Історія величезна і драматична. Третій крок – задати оповідачу 3 ключові питання. Перше – чи є інші пояснення цих фактів? Друге – це судження допомагає мені рости, чи тільки принижує? Третє – це припущення чи доказ. У 90% випадків історія виявляється перебільшенням або взагалі не має зв'язку з реальністю. Четвертий крок – переписати історію чесно, але справедливо. Проект запізнився. Це сигнал, що потрібно краще планувати. Це не робить мене нікчемою. Людина не відповіла, ймовірно, зайнята. Я не можу знати її мотивів. Я сьогодні помилився. Це не вирок. Це процес навчання. Це не самообман. Це відновлення реального масштабу подій. Токсична історія забирає сили. Чесна історія повертає контроль. Коли ти вчишся керувати своїм внутрішнім оповідачем, змінюється не лише мислення, змінюється стиль життя. Реальність стає простішою, емоції чистішими, рішення мудрішими. Стоїчна свобода починається там, де ти перестаєш приймати кожну свою історію як істину і починаєш розрізняти, що є фактом, а що старою раною, яка заговорила твоїм голосом. Урок 7. Ментальний простір росте, коли фізичний очищений. Людина дуже недооцінює вплив простору, в якому живе. Здається, ніби безлад – це просто речі, а хаос навколо – лише дрібниці, які не мають жодного стосунку до настрою чи мислення. Але психіка працює інакше. Розум реагує на простір тією ж мірою, що й на думки. Усе, що лежить не на своєму місці, створює маленьке нагадування всередині. Це треба прибрати, це треба доробити, це не завершено. І таких сигналів може бути десятки щодня. Коли кімната захаращена, коли стіл завалений предметами, коли на комп'ютері сотні файлів, коли на телефоні тисячі сповіщень, розум фактично живе в інформаційному смітті. Це не метафора. Безлад створює постійне фонове навантаження. Мозок мусить обробляти кожен об'єкт, кожну річ, кожен візуальний подразник. Навіть якщо ти не думаєш про це свідомо, нервова система все одно працює на підвищених обертах. Саме через це вдома важко розслабитись, а на робочому місці важко зосередитись. Стоїки жили просто, мінімум зайвого, максимум сутності. Не тому, що прагнули аскези, а тому, що розуміли – усе зайве краде увагу. Сьогодні ми живемо в епосі накопичення. Речі, підписки, файли, повідомлення. Багато хто навіть не помічає, як фізичний безлад стає ментальною вагою, а з цією вагою приходить тривога, перевтома і відчуття постійної неповноти. Найкраще – почати з малого. Не намагайся одразу прибрати все житло. Розуму потрібно відчути перемогу, а не провал. Тому вибери один маленький простір. Стіл, тумбочку, одну полицю, один ящик. Повністю очисти його, протри, розклади все по місцях. Це буде маленьке, але дуже потужне відчуття. Простір піддається твоєму впливу. Те, що було хаосом, стає порядком. І в голові з'являється дивний, але реальний сплеск енергії. Так працює мозок, коли бачить завершення. Після цього можна рухатися далі. Простір, в якому ти спиш, має бути максимально чистим. Кімната, де ти працюєш, максимально мінімалістичною.
Усе, що не використовується щодня або щонайменше раз на тиждень, має або піти, або мати своє чітке місце. Кожна річ без місця – це ментальний подразник. Окрема частина цього уроку – цифровий порядок. Люди недооцінюють, наскільки сильно цифровий хаос впливає на психіку. Тисячі фотографій, сотні чатів, нескінченні сповіщення, десятки зайвих додатків – усе це створює відчуття, що ти постійно комусь винен увагу. Навіть коли телефон лежить на столі, мозок знає – там є невідповідь, там є щось непрочитане, там є справа, яку ти не довів до кінця. Почни із простого. Видали додатки, якими не користуєшся. Почисти робочий стіл комп'ютера, відпишись від зайвих каналів, вимкни непотрібні повідомлення. Це дає такий самий ефект, як прибирання в кімнаті. Розум перестає обробляти зайвий шум. Є ще один цікавий механізм. Коли ти прибираєш фізичний простір, руки зайняті простою дією, і це заспокоює розум. Це схоже на медитацію в русі. Тіло працює, а думки стихають. Саме тому під час прибирання раптом приходять хороші ідеї, ясність і внутрішній порядок. Розум природно синхронізується із зовнішнім середовищем. Зрештою, весь сенс цього уроку зводиться до одного. Порядок у просторі формує порядок у голові. Тому що хаос навколо – це дрібні тисячі подразників, які щодня забирають по маленькому шматочку твоєї уваги, сили та ясності. А чистий простір – це місце, де розум може працювати без зайвого шуму. І коли зникає фізичний безлад, внутрішній простір наче розширюється, дихати легше, думати легше, жити легше. Урок 8. Опір підсилює те, з чим ти борешся. Є одна парадоксальна річ, яку більшість людей помічає надто пізно. Чим сильніше ти намагаєшся вигнати токсичну думку з голови, тим агресивніше вона повертається. Це не збіг і не слабкість характеру. Це механіка психіки. Розум працює за принципом. Усе, на що ти спрямовуєш енергію, зростає. Навіть якщо ця енергія – боротьба. Коли ти кажеш собі «не хочу про це думати», ти фактично зосереджуєшся на тому ж самому. Увага, навіть негативна, стає для думки паливом. Саме тому нав'язливі образи, сором, страхи і сумніви так часто повертаються з подвоєною силою. Ти намагаєшся їх утопити, а вони виринають різкіше, як м'яч, який ти силуєш тримати під водою. Стоїки розуміли, що головна причина страждання – не сам факт появи неприємної думки, а спротив їй. Коли з'являється страх, людина бореться. Коли з'являється сумнів, людина штовхає його геть. Але цей штурм тільки збільшує силу супротивника. Розум входить у стан між двох вогнів. Думка тисне зсередини, а ти тиснеш у відповідь. І в цій боротьбі ви обоє ростете – ти і твій страх. Справжня свобода починається з іншого підходу. Не боротися з думкою, а дозволити їй бути, не надаючи значення. Це не означає погоджуватися. Це означає перестати робити думку центром подій. Уяви, ти сидиш біля дороги, машини їдуть, деякі шумні, деякі старі, деякі блискучі, деякі смердять вихлопами. Але ти ж не стрибаєш під кожну машину, щоб її зупинити чи розвернути. Вони просто їдуть. Так само й думки. Вони не потребують прямої боротьби. Вони потребують байдужості. Перше, що треба зробити, коли приходить токсична думка – назвати її і прийняти факт її існування. У мене з'явилася думка страху. Логічно, я стурбований. Повернулася думка провини. Це старий шаблон. Це думка, а не реальність. Коли ти не тиснеш на думку, вона не отримує додаткового імпульсу, вона не росте, вона залишається просто ментальним явищем, яке з'явилося і зникне, якщо не чіплятися. Другий крок – цікавість замість опору. Це розумова техніка, яка буквально гасить тривогу. Запитай себе, що саме запускає цю думку, що вона намагається захистити, яку потребу вона викриває. Цікавість руйнує драму.
Неможливо водночас боятися думки і бути до неї допитливим. Це два різні режими свідомості. Третій крок – переведення уваги у дію. Опір – це внутрішня боротьба. Дія – це вихід назовні. Коли ти переходиш до конкретного завдання, руху, дихання, фізичної активності, думка втрачає опору. Вона більше не головна подія дня. Психіка завжди віддає пріоритет тому, що відбувається зараз. Якщо зараз ти дієш, думка відходить у тінь. Четвертий крок – дозволити думці існувати без емоційного заряду. Ти можеш сказати собі «так, ця думка тут», але вона не керує моїми діями. Це позиція спостерігача. У ній немає боротьби, є контроль. Коли людина перестає вести війну зі своїми думками, вони перестають бути ворогами, вони стають просто явищами, які приходять і йдуть. І найважливіше, вони перестають керувати поведінкою. Зникає тривога очікування, страх повторення, виснажливий внутрішній тиск. Це той момент, коли свобода стає тишею. Токсичні думки ніколи не зникнуть повністю і не повинні. Але вони перестануть бути центром життя. І тоді вперше з'являється відчуття простору. Розум стає ширшим, думки – м'якшими, життя – значно легшим. Урок 9. Консистентність важливіша за інтенсивність. У більшості людей є одна ілюзія. Вони думають, що життя змінюють великі рішення. З понеділка почну, з нового року стану іншим. Ось цей момент все перевернув. Це виглядає красиво, але не працює. Життя змінюють невеликі прориви, життя змінюють маленькі дії, повторені багато разів. Саме це стоїки розуміли ідеально. Вони не чекали натхнення, вони не чекали правильного настрою, вони не чекали моменту сили, вони створювали силу щоденними кроками. Їхня формула проста – характер шуаш – повторення. Подивись чесно на будь-яку свою проблему. Тривога, хаос, застрягання, низька самооцінка. Це не те, що з'явилося раптово. Це результат звичок, які повторювалися роками. І точно так само вихід з цього – теж звички, тільки нові. Уяви дві людини, одна раз на місяць рве поперед себе. Дає собі обіцянки, читає мотивацію, вирішує, що все, досить. Через 2 дні вона повертається в старе. Інша щодня робить один маленький рух у потрібний бік. Навіть коли не хоче. Навіть коли немає настрою. Навіть коли можна завтра. Через тиждень різниця непомітна. Через місяць відчутна. Через півроку це вже 2 різні життя. Ритм завжди перемагає порив. Чому маленькі дії працюють так сильно? Тому що кожна маленька дія – це сигнал мозку про твою ідентичність. Коли ти назвав токсичну думку, мозок отримав сигнал «Я не раб думок». Коли ти закрив один незавершений пункт, мозок читає «Я доводжу справи до кінця». Коли ти прибрав в кімнаті, мозок каже «У мені є порядок». Коли ти зробив 2 хвилини руху, мозок фіксує «Я не застряг». Коли ти зранку не відкрив телефон, мозок розуміє «Я керую увагою». Ти не просто виконуєш право, ти формуєш нове «я». І тут найважливіше – мозок працює не на інтенсивність, а на повторюваність. Краще 1 хвилина щодня, ніж 1 година раз на тиждень. Краще маленький крок, ніж великий план, який ти не виконаєш. Саме тому стоїки виглядали такими спокійними. Не тому, що не мали емоцій або страхів, а тому, що кожного дня робили маленькі вправи розуму. День за днем, рік за роком. У сучасній психології це називається ефект компаунду. Маленькі зусилля, помножені на час, створюють величезний результат. Точно як гроші під відсоток. Спочатку здається дрібницею, а потім раптом стає великим капіталом. Точно так працює дисципліна. Тепер практична частина. Ось найкращий протокол стійкості, який можна застосувати хоч сьогодні. Вранці 1 маленька дія розуму. Наприклад, назви свою першу думку і відділи факт від інтерпретації.
Вдень – одна дія тіла. 2 хвилини руху, коли накриває хаос. Увечері – один завершений цикл. Наприклад, відповісти на 1 лист, прибрати 1 ящик, закрити 1 дрібну справу. Це займає кілька хвилин, але якщо повторювати день за днем, твій розум почне перебудовуватися сам, не через силу волі, через ритм. І найважливіше – не чекай ідеальних днів. Пропустив – не карай себе. Помилився – повернися на наступній дії. Занадто втомлений – зроби найменше можливе. Головне – не втрачати напрямок. Це і є консистентність. Пам'ятай головне правило – мала дія, повторена багато разів, завжди сильніша за великий порив, який швидко згорів. Так будується характер. Так зникає хаос. Так народжується внутрішня тиша. Не шукай ідеального моменту. Створюй ритм. І саме він зробить тебе стабільним. Тепер у твоїх руках 9 інструментів, які реально можуть перезібрати спосіб мислення. Але жоден інструмент не змінить життя сам по собі. Змінює лише дія. І зараз той момент, коли потрібно зробити вибір. Не гучний, не пафосний, чесний. Або ти закриваєш це відео і повертаєшся у старі звички. Або ти робиш один маленький крок, який запускає нову траєкторію, назвати токсичну думку, замість того, щоб приймати її як істину. Закрити один дрібний, незавершений цикл. Очистити кут простору, який мозок давно просив упорядкувати. Повернути увагу в реальність, хоча б на 1 хвилину. Зробити маленький рух, щоб зрушити тіло й туман у голові. Одна проста дія сьогодні – це тихий, але потужний сигнал собі. Я більше не живу на автоматі. Я вибираю ясність. Якщо цей шлях відгукнувся, підтримай відео. Це не для статистики. Це спосіб підсилити контент, який допомагає людям виходити з хаосу. Постав вподобайку, підпишись на канал і в коментарі напиши фразу, яка закріплює твій вибір. «Мій розум належить мені». Це стане твоєю особистою точкою старту. І водночас допоможе алгоритму донести це відео тим, кому зараз особливо потрібна ментальна тиша і опора.